Брати Бурлюки зазвучали українською, дякуючи сумському поетові Олександру Вертілю. Він зібрав і переклав 60 віршів відомих футуристів із російської на українську. Причому це видання перше в історії України, що знайомить з творчістю братів Бурлюків. Назва книжки, як на перший погляд, чудернацька – «Тонко фінгерпринт». Хоча означає лише тонкі візерунки відбитків. Олександр Вертіль розповідає, робота була ювелірною, намагався не загубити суть поезії та відтворити її звучання близько до оригіналу. Зазначимо, що береться перекладач за таке не вперше. У 2009-му вийшла його віршована збірка перекладів Давида Бурлюка «Світило Бурлюка зійшло». В Україні перша справді спроба їх хоча б трішки докупи звести, щоб читач принаймні знав, що Левединська земля, Котельва Полтавська і взагалі рід Бурлюків, ну це феномен, який заслуговує на пошанування не тільки в області, не тільки в Україні, а й в Європі. Вушну пробили стінку, слух занімів від ран, єдине щастя – жінка, любові мій.